У 25-річного миколаївця в ході обшуків вилучили боєприпаси. У Миколаєві відбувся фестиваль освітніх інновацій. Доброго ранку в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. Вихідними слідчі та співробітники карного розшуку на підставі ухвали суду із залученням кінолога зі службовим собакою провели санкціонований обшук приватного домоволодіння 25-річного жителя Корабельного району. Чоловік незаконно зберігав у себе зброю та боєприпаси. Слідчі вилучили коробку з порохом, патрони різного калібру, корпус бойової гранати F1. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та за погодженням з прокуратурою повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Також слідчі виявили на території домоволодіння чоловіка коноплі, які вилучили та направили на експертизу. Одночасно у 13 містах України стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням освітнього проєкту «Відкривай Україну», зокрема і в Миколаєві. На фестивалі команди школярів-півфіналістів презентували проекти, які реалізували у своїх населених пунктах. Проєкт «Відкривай Україну» мав на меті заохотити школярів самостійно вдосконалити свій навчальний заклад, каже Марія Пасічник, регіональна представниця проєкту в Миколаєві. На фестиваль, організаторами якого є Фундація освітніх інновацій «З країни в Україну», приїхали 9 команд. У кожній по 10 учасників – школярі з 7 по 11 класи. Матеріального заохочення як такого немає. Вони роблять це за свої, не стільки за свої гроші, вони повинні залучати кошти самостійно, тому що це проект націлений на те, що їх вчать бути громадськими діячами. Громадський діяч повинен залучати кошти самостійно. Але, звісно, якщо вони виграють фінал, то в фіналі вони отримують грошовий приз і поїздку за кордон. На втілення проекту буде наданий саме цей грошовий приз. Йдеться про 50 тисяч гривень. До фінального етапу дійшли по 3 команди з Миколаївщини, Одещини та Херсонщини. Однак деякі проекти виходять поза межі школи, а їхня вартість перевищує вищезгадану суму. У селі Кам'янське Арцизького району школярі планують створити екологічний парк, орієнтовна вартість якого складає 3 мільйони гривень. Шукатимуть фінансування в Одеській обласній адміністрації. Ми провели анкетування та зрозуміли, що немає місця для відпочинку і дуже забруднена територія. Не тільки нашого села, але всього району. Ну, тобто, ще велика проблема для всього світу, мені здається. І тому ми вирішили це об'єднати в один невеличкий, як спочатку було, проєкт. Ми вирішили зробити еко-дрім-парк, екологічний парк, де в нас будуть сортувальні смітники, де в нас будуть освітні борди. В нас вже є гарантовано 300 тисяч і обласна рада нам ще виділить кошти. На противагу команда села Трикрати Вознесенського району Миколаївської області власними силами відновили дитячий майданчик біля школи. Для реалізації проєкту знадобилось півроку, каже учасник фестивалю освітніх інновацій Денис Бланар. Ми витрачали підручними матеріалами, старими дошками, які були ще майже в гарному стані. Шинами витрачали різні конструкції з них. Там раніше був майданчик, але він був занедбаний, але діти майже не гралися. Тому ми вирішили його возобновити. Ми встановили нові гірки, майданчики, пісочні, зачистили його і повторно це все проводили. І зробили відкриття, дітки пішли там гратися ще вечорами. Нелі Яровенко – провідна спеціалістка відділу молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації, оцінює проекти школярів. Серед головних критеріїв – інноваційність та шляхи реалізації. Говорить, основну ідею – налагодити комунікацію з владою втілили всі команди. Дуже важливо, що діти повністю вкладаються, і більшість проєктів є масштабними, і діти знаходять великі кошти, вони долучають дуже добре, вони долучають народних депутатів, міську владу, обласну раду, а також міських депутатів. Дуже важливо, що багато дітей представляють свої проєкти, зв'язані з екосистемою.
З кожної області журі визначатиме одну команду, яка восени 2019-го братиме участь у фіналі проекту в Києві. Водночас у рамках фестивалю «Освітній хайп» демонстрували свої здобутки студенти. Серед них Олександра Дмитрієвцева, студентка третього курсу Миколаївського будівельного коледжу. Сьогодні наш коледж представляє декілька макетів. Два з них – це концепції інтер'єрного простору, кухні та дитячої кімнати. Також представлений екобудинок. Особливість в тому, що ми предоставили різні стилі. Тобто, наприклад, кухня у нас у стилі арт-деко. Ви можете побачити деякі досить цікаві речі, а також дитяча кімната у скандинавському стилі. Тобто, там морська тематика, і нам здається, що це досить сучасно і можна використовувати в справжньому житті. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У підсумку Трикратська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів посіла третє місце. Друге вибрала Вознесенська школа номер 10, а представлятиме область у Києві – Миколаївська школа номер 30. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини.